Різдво 25 грудня. Українські православна та греко-католицька церкви цього року перейшли на новоюліанський календар. Згодом Верховна Рада ухвалила закон про зміну дат державних свят, згідно з яким 7 січня більше не є святковим і неробочим днем. Натомість 25 грудня залишається офіційним святковим днем. Щоправда, на час війни вихідні на офіційні свята скасували. Коли ж коломияни відзначати Різдво, наші журналісти розпитували на вулицях міста. Ну, так як всі, 25-го. По новому стилю вже. Думаю, що це правильно. Хоча є інший нюанс. Так, зима тепер у нас буде довго. А так ми цілий січень святкували. 25-го? 25 грудня. 25-го, то є Різдво. Так, всі. Так, всі. Ну, я ж українка, то зараз в Україні так. І ми будемо 25-го перший раз. Ми поскоріше мир, перемога, і ми додому повернулися. Ви звідки підійдете? Луганщина, Лисичанськ. Там окупація вже давно. Здоров'я, перемоги і особисто щастя. Миру і здоров'я. Миру. І щоб, я не знаю, всі так люди моляться, дай Бог, аби він вже здох.